Всім привіт, презентую вам лад футболки чоловічі бренду Yamamay. Є різних кольорів та різних розмірів. Матеріал 100% котон. В лоті 36 футболок. Розмір від XS до XXL. Вартість лоту 3860 гривень. Ціна однієї футболки 107 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую!